на заміну літаків попереднього покоління. Антонов показав перший військово-транспортний Ан-178. Міста не проїзні, немає світла та опалення. В Україну зайшов потужний циклон. Постачання хліба в Україні під загрозою. У чому причина? Дивіться в нашому випуску. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Новий раунд перемов між Вашингтоном і Москвою запланували вже на 10 січня. Цю інформацію журналістам підтвердили в Білому домі. Щоправда, на якому рівні може відбутися зустріч президентів чи других осіб, наразі невідомо. А йтиметься на ній про напруженість на українському кордоні. Нагадаю, 12 січня очікують на відеоконференцію представників Кремля і НАТО в Брюсселі. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на Схід. Там натомість відповідають, що Кремль переймається не своїми справами. Джо Байден підписав оборонний бюджет США на 2022 рік. У кошторисі передбачено 300 мільйонів доларів на допомогу Україні. Ці кошти спрямують на вишкіл та спорядження нашої армії, а 75 мільйонів – на летальну зброю. Водночас західні ЗМІ наголошують, що з фінального документа вилучили положення про запровадження санкцій щодо Північного потоку-2 і заборону американцям купувати російський суверенний борг. Припускають, що такої домовленості під час відеопереговорів 7 грудня досягли Байден і Путін. Поки тривають словесні баталії на міжнародній арені, на сході України знову поранені двоє українських армійців. За добу ворог 10 разів порушив режим тиші, зокрема атакував із забороненої зброї. Поблизу Нью-Йорка, Новолуганського, Красногорівки і Травневого бив із автоматичних і станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Новозванівки застосував протитанкові ракетні комплекси, а біля Мар'їнки накривав із мінометів 120-го калібру. Окрім того, противник з безпілотника скинув гранати. Найдавнішу правозахисну організацію «Меморіал» ліквідували в РФ. Так Кремль намагається переписати історію, зазначено в газеті Financial Times. Товариство десятки років досліджувало злочини сталінізму. Також «Меморіал» вів документацію щодо політичних репресій в СРСР. Опікувався відновленням пам'яті про жертв режиму. А така діяльність, на думку російської влади, становить загрозу для суспільства. У жовтні цього року на організації силою чинили тиск. В офіс меморіалу вдерлися кілька десятків людей у масках і почали всіх виганяти з приміщення. Саме тоді в будівлі транслювали фільм про Голодомор. Лукашенка визнали корупціонером року. Підсумки 2021-го підбила міжнародна організація «Центр дослідження корупції та організованої злочинності». Загалом було рекордних 1166 претендентів. Журі в складі 6 журналістів і правозахисників узяло до уваги перерозподіл державних грошей, перехоплення пасажирського літака з білоруським дисидентом Романом Протасевичем, а також міграційну кризу на кордоні з ЄС. Торік корупціонером року було названо президента Бразилії Жаїра Болсонару, а 2014-го це звання дісталося президентові Росії Путіну. Напередодні в Білорусі оприлюднили проєкт змін до Конституції. У ньому пропонують вилучити пункти про без'ядерний статус і державний нейтралітет, а також надати всебілоруським народним зборам більше прав, ніж парламенту. Президент не зможе перебувати на посаді більше, ніж 2 терміни, проте нова редакція дозволяє обнулити попередні терміни Лукашенка. Також він отримає довічні гарантії недоторканності. Референдум щодо нової конституції в Білорусі запланований на лютий. Мігранти знову штурмували білорусько-польський кордон. До Євросоюзу намагалися потрапити 70 осіб. Найбільший тиск чинили в пункті в Мельнику. Там нелегали жбурляли в польських прикордонників камінням, а також намагалися зруйнувати огорожу. Пошкодили колючий дріт і кидали дерев'яну кладку через загородження. Загалом від серпня цього року незаконно прорватися в ЄС із Білорусі спробували 40 тисяч нелегалів. Щоб стримати навалу мігрантів, на допомогу польським колегам відрядили військовиків з Естонії, Чехії та Великої Британії. Перший військовий літак українського виробництва презентували в столиці. Ан-178 виготовили на заводі «Антонов». Сьогодні його продемонстрували пресі та зробили викатку для проведення випробувань. Усе бачила Ірина Розова.
Востаннє двері цього ангара столичного заводу «Антонов» відкривалися 5 років тому. Та за кілька хвилин на випробування викотять перший військово-транспортний літак українського виробництва – Ан-178-100П. Традицію розбити пляшку шампанського перед викаткою літака заклав засновник підприємства Олег Антонов. Сам конструктор вперше розбив пляшку ще у 50-х, коли завод представив літак Ан-8. Цей залізний красень із сім'ї Антонових почали проєктувати 10 років тому. Перший екземпляр викотили 2015-го, але випробування літака так і не завершили, аж доки у 2019-му роботу над проєктом не відновили. І перше, що зробили конструктори, це повністю змінили начинку літака. Деталі російського виробництва замінили на українські, європейські та американські. Перший самоліт такого виробництва, конструктивного, аеродинамічного і, саме головне, управління. Такого самоліта в даному класі ще не було на цій нашій території. Тому він потребує дуже тщательного, дуже, так сказать, надіжного проведення іспитання по всім параметрам. Літак не просто модернізували, а відновили його серійне виробництво. І вже є охочі придбати такі машини. 3 літаки замовило Міністерство оборони України. 2 з них, щоправда, ще не добудованих, сьогодні вже показали журналістам. Будівництво цих 3 літаків підняло цілу галузь. Багато суміжних підприємств, близько 30 працює зараз над реалізацією цього важливого контракту. І я переконаний, майбутніх контрактів. Вантажність літака 18 тонн. Він може перевозити військову техніку та людей. А ще, на відміну від своєї попередньої версії, десантувати спецтехніку та парашутистів. На заводі виробнику обіцяють, від цього літака почалася нова українська авіаційна ера. Держава витрачає ці кошти, кошти платників податків на нові борти і на нові літаки. Ця робота продовжується і зараз. А от імені Ан-178-100П так і не отримав. Ще у 2015-му керівництво заводу оголосило народне голосування за назву для літака. Серед популярних варіанти – Степан Бандера, Кіборг, Дельфін і Богдан. Та у концерні з остаточним варіантом ще не визначилися. Ірина Розова, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Автомат чи механіка? В Україні почали видавати оновлені посвідчення водія. Про це повідомили в прес-службі головного сервісного центру МВС. Відтепер у документі вказуватимуть, з якою коробкою передач було складено практичний іспит. Автомат позначатимуть кодом 78, а на механічну коробку передач особливих знаків не буде. Щодо штрафів і тарифів в Україні, дивіться далі в економічному огляді від Кирила Воронка. Українські газові сховища заповнені менше, ніж наполовину. Про це йдеться на сайті держкомпанії «Оператор ГТС України». Там пояснили, що викачування блакитного палива прискорилося через зниження добової температури. Натомість закачування не відбувається. Окрім цього, очільник оператора ГТС України Сергій Макогон надіслав лист попередження президентові України, уряду та Нацкомісії з регулювання енергетики. Голова компанії зазначив, що країні бракує близько 1,5 мільярда кубометрів газу на опалювальний сезон. Він також попередив, що протягом найхолодніших місяців дефіцит газу зростатиме, а це може призвести до перебоїв із постачанням у регіони і відповідно до краху системи опалення в Україні. Українські хлібзаводи на межі закриття через ціни на газ. За словами президента Всеукраїнської асоціації пекарів Юрія Дученка, блакитне паливо подорожчало в 10-ро. Наразі його ціна становить 65-75 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Через це кільком заводам найближчим часом доведеться закритися. Пекарі просять «Нафтогаз» надати підприємствам хлібної галузі природний газ обсягом 10-12 мільйонів кубометрів на місяць за зниженою ціною – 16 гривень за кубометр. Екосумка – найпопулярніший товар цього року. Попит на екологічні заміни пластику, таких як тканині мішечки, авоськи, почав зростати ще з листопада. Відтоді продаж цих речей зріс на 178%. Експерти пов'язують це із законом про заборону безплатного розповсюдження пластикових пакетів, який, до речі, діє з 10 грудня. Заборона стосується магазинів, супермаркетів, закладів харчування та сфери надання послуг. Загалом це перший етап обмежень. Усього передбачено таких 3. Наразі можна користуватися біологічними
біорозкладними та надтонкими пластиковими пакетами. Тобто тими, які є первинним пакованням, зокрема для свіжої риби, м'яса і сипких продуктів. Утім, цей виняток чинить до 2023 року. У разі порушення власник закладу сплачує до 3400 гривень. За повторне – до 8500. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер». Негода таки розвирувалася, як і обіцяли синоптики. Найпотужніший удар припав на центральні області. На півдні замість снігопадів пролився крижаний дощ. Більше про вибрики зими. Дивімося далі. У Дніпрі сніговий апокаліпсис. Місто завмерло в заторах 10 балів із 10 можливих. Через рясний снігопад майже нічого не видно. Місто не проїзне. На дорогах буксують і автівки, і громадський транспорт. Минут 40 еду, вот я не издалека, но вот чуть-чуть две улицы выше, минут 30-40 еду. Ну вы сами видите, смотрите, какие пробки. У нас дождь, это бедствие, снег, бедствие, все, у нас сплошные бедствия. Пересуватися тротуаром також складно, нарікають містяни. Ноги просто грузнуть у сніговому місиві. Учитывая мою воспитанность, хочется промолчать. Вот и все. Не пройти, не проехать? Нет слов, да. Ми їхали машиною, машину оставили, тепер йдемо пішком. Ну, так і пішком невозможно йти. Комунальні служби працюють у посиленому режимі. На дороги вивели майже 120 машин снігоочисної техніки. Синоптики нам показують близько 50 сантиметрів рівень снігу. То ми б не те, щоб виїхати, ми б пройтися пішки не змогли б, скажімо так, в такий сніговий покрів. Важка техніка безперервно працює на трасі. Шляховики звітують, головні траси області розчистили. Але ж ми очікуємо погіршення погодних умов, так званий перехід через нуль, коли, можливо, буде ожили. Ну, дорожники будуть працювати цілодобово і зараз працюють цілодобово. Ми маємо ще додаткові запаси плавильного матеріалу, це розчин солі з водою. Через негоду до Дніпра заборонили в'їжджати вантажівкам. За прогнозами синоптиків, сніговий циклон полишить місто лише після півночі. А поки Дніпропетровщину замітає, на півдні в Миколаєві крижаний дощ. І нічого не посипається, нічого не робиться. А за що ми гроші платимо? Місцями обмерзлі дерева падали та перекривали проїзд. Пока ми з'їздимо, працюємо з самого утра, з 8 утра. Почти на кожній вулиці вистачає падаючих і веток, і деревів. Їздимо, отрабатуємо. Не факт, що успіємо до кінця робочого дня. Через пошкоджені електромережі декілька районів Миколаєва залишилися без світла, а отже і без тепла, бо котельні зупинилися. Електротранспорт теж працює в обмеженому режимі. Миколаївці скаржаться на неможливість пересуватися містом. Ірина замість роботи сьогодні потрапила до травмпункту. Зламала руку. Еще если там на машине проехать, то можно, а пешком идти невозможно. То есть люди идут по дорогам, держатся за деревья, по-другому. Ну, я не знаю, как люди вообще добираются на работу сегодня. У міському травмпункті в черзі сьогодні і молодь, і старенькі. Ну, у нас обычно за сутки в городской травмпункт обращается до 50 человек. Вчера вот было 72. Сьогодні з утра, от за 2 часа, 33 чоловіка. І це, прогнозують синоптики, лише початок. Після дощу надвечір температура значно знизиться. Така погода триватиме на Миколаївщині до 1 січня. Артем Антоненко, новини, телеканал «Інтер». У Києві виявили перший випадок інфікування штамом омікрон. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Нагадаю, про зараження омікроном в Україні вперше оголосили 18 грудня. Інфікована особа повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку пандемії в Україні від коронавірусу померли понад 95 тисяч людей. Найбільше на Дніпропетровщині та у Києві. Напередодні ковід забрав життя 134 хворих, а нових заражень за добу медики зафіксували майже 2250. Найбільше у столиці, на Одещині та Харківщині. Від лютого повністю імунізовані проти коронавірусу вже 13,5 мільйонів українців. Нові протести проти нових обмежень. У Німеччині, Франції та Словенії знову запроваджують частковий карантин, щоб не допустити поширення омікрону. Тетяна Логунова розкаже більше.
Тисячі людей у всіх без винятку регіонах Німеччини. Напередодні ввечері країною прокотилися масштабні акції протесту проти посилення карантинних обмежень. Наймасовішими були демонстрації у Східній Німеччині, де кількість коронаскептиків традиційно вища. Там не обійшлося і без заворушень. У Саксонії протестувальники закидали поліцію камінням та петардами. Щонайменше 10 силовиків зазнали травм і поранень. Нові правила, проти яких мітингували люди, набули чинності одразу після Різдва. Що забороняти, вирішувала кожна окрема німецька земля. Утім, усі регіони істотно обмежили соціальні контакти навіть для вакцинованих. Людям дозволили зустрічатися компаніями не більше 10 осіб. А нещеплені можуть проводити час щонайбільше із двома друзями чи знайомими. А ще в країні закрили нічні клуби та дискотеки, а спортивні заходи відтепер проводитимуть без глядачів. Я за. Ми повинні щось робити, аби спинити темпи поширення вірусу. Ці обмеження мають сенс, і я не бачу в них жодних проблем. Не вважаю їх втручанням в моє приватне життя. Зупинити омікрон намагаються і французи. Там роботодавців закликали негайно перевести своїх працівників на дистанційну роботу. І знову запровадили обов'язковий масковий режим на центральних вулицях великих міст. А ще уряд планує заборонити невакцинованим відвідувати ресторани, кіно і інші громадські місця. Із середини січня в ці заклади більше не пускатимуть відвідувачів із негативним тестом на коронавірус. Щоправда, цю пропозицію ще має затвердити парламент. Останнім часом у Франції фіксують рекордні цифри хворих на ковід. Кілька днів тому за одну добу в країні заразилися більше як 100 тисяч осіб. Це найвищий показник за весь час пандемії. Посилити правила планує і влада Словенії, як саме наразі вирішує парламент країни. Доки депутати обговорюють пропозиції, під стінами протестують противники карантину. Вони називають ймовірні обмеження замахом на власні свободи. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вахтові локдауни. Бельгія та Нідерланди в часи загострення коронакризи закривають магазини по черзі. Коли шопінг заборонений в одній країні, то дозволений в іншій. І люди їздять на закупівлі туди-сюди. Чи випадково це, з'ясовувала Олена Абрамович. Бельгійські шопінгові вулиці переповнені ось уже два тижні, відколи магазини зачинили на локдаун у Нідерландах. Заклики нідерландської влади до населення зоставатися вдома та відмовитися від поїздок без нагальної потреби через сплеск коронавірусу залишилися непочутими. Ми приїхали потягом. Чули чимало людей, які говорили нідерландською. Одразу розпізнали наш акцент. Це різдвяні канікули, тож багато хто їде сюди на святкові закупи. Якби в нас були якісь симптоми, ми б нікуди не їхали, залишилися б на самоізоляції. Не думаю, що є причина почуватися винними. Ми поводимося розумно. За годину-дві їзди на потязі чи авто дістатися до Бельгії можна з будь-якого нідерландського міста. І навпаки. Тож очевидно, що у часи посилених обмежень, коли в одній країні магазини зачинені, а в іншій працюють, люди просто починають їздити туди-сюди. І якщо у першу коронавірусну хвилю під замком перебувала вся Бельгія, то тепер Нідерланди. Я не кажу, що це хороша ідея їхати сюди, але розумію людей, особливо тих, хто живе на кордоні з Бельгією і приїжджає сюди на закупівлі. Я це зможу зрозуміти, хай не підтримую. У прикордонних зонах ситуація щоразу доходить до абсурду. Наприклад, у містечку Барле, через яке пролягає бельгійсько-нідерландська межа, у такі періоди може працювати частина магазину чи бару, а частина бути зачиненою. Залежно від того, до якої саме країни належить той чи інший квадратний метр приміщення. Раніше ми сиділи і в тій частині, але зараз я переставила всі стільці на цей бік, бо там діють інші коронавірусні правила. Попри те, що країни межують і коронавірус поширюється у них приблизно з однаковими темпами, локдаунні часи збігаються рідко. Але думати, що уряди між собою домовилися, не варто, запевняють вірусологи.
Секрет у більшій кількості ліжкомісць у лікарнях Бельгії. Тутешня влада спочатку перестраховувалась і зачиняла усе, у той час як інші зволікали, а потім почала отримувати від сусідів прохання прийняти хворих. Такі запити, особливо від Нідерландів, страшенно дратували бельгійців. Тож уряд вирішив тепер не надто тиснути на бізнес, особливо враховуючи те, що система охорони здоров'я може впоратися зі сплесками епідемії. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Таблетки проти коронавірусу та ще дві нові вакцини схвалили до використання в Індії. Препарат молнупіравір від американської компанії Merck застосовуватимуть в екстрених ситуаціях. Пігулки даватимуть лише дорослим пацієнтам із COVID-19. Також затвердили вакцини Corbevax і Covavax. Обидві виготовляють в Індії. Наразі в країні вже ввели понад 1 400 000 доз. Більше як 800 мільйонів дорослих мають хоча б одне щеплення. Використовували вакцини AstraZeneca, Covaxin і Sputnik. Холодний фронт накрив захід США. Замело північ Каліфорнії та сусідні регіони. У деяких частинах сонячного штату за добу випало майже 76 сантиметрів снігу. Це спричинило збій в енергопостачанні. Нині знеструмлені 30 тисяч будинків. Також перекрито або ускладнено рух автошляхами. Водії попереджають про погану видимість. Обмеження для старих авто з дизельним двигуном запроваджують у Брюсселі. Новий закон набере чинності вже 1 січня. Відтоді в так званій зоні з низьким рівнем викидів заборонять їздити машинам із дизельним двигуном стандарту Євро-4. Фактично обмеження пошириться на 19 комун. Під заборону підпадають понад 76 тисяч транспортних засобів, яким 11 років і більше. Серед них – легкові автомобілі, фургони, автобуси та мікроавтобуси. Перша американська родина в'їхала до надрукованого на 3D-принтері будинку. Одноповерхову споруду на околиці міста Вільямсберг звели за 12 годин. Її фундамент та стіни зробили з бетону, загальна площа 110 квадратних метрів. У будинку три спальні та дві ванні кімнати. Його спорудили в межах програми зведення житла для малозабезпечених. Новітня технологія на 15% знизила вартість робіт, але ціну нової оселі не називають. Телеканал «Інтер» продовжує мандрівку дивовижною Кенією. Сьогодні ми розкажемо про гастрономічний бік країни. Чим смачним і незвичним можуть почастувати на сході Африки, розповість Станіслав Кухарчук. З парку Амбоселі ми прямуємо у столицю Кенії. Найробі – типовий мегаполіс. Із заторами, натовпом людей і нескінченним будівництвом. А ще з магазинами та ресторанами. Мене якраз і цікавить сьогодні Кенія гастрономічна. Майже за півтора тижня в Кенії ми харчувалися лише в готелях. А там кухня адаптована під європейського туриста. Тож сьогодні в столиці є нарешті шанс куштувати африканську екзотику. Бар «Сади скарбів» – найвідоміший у Найробі заклад. А саме завдяки національній кухні. Ось, наприклад, ці пиріжки називаються самоса. Щоправда, що всередині, я не знаю, але спробую. М'ясо. Наша нова знайома Філіс обов'язково радить спробувати традиційного для Кенії нільського окуня. Це найкраща риба в країні, це символ озера Вікторія. І його тут дуже часто їдять. Нільського окуня маринують і готують на наших очах. Це одна з найбільших прісноводних риб Африки, яка досягає ваги у 200 кілограмів. За смаком чимось нагадує українського судака. Дійсно смачно. Та найбільш традиційною стравою Кенії є, як не дивно, шашлик. Тут його називають нямачома. Але є в Найробі місце для справжньої екзотики, яку готують тут, в цьому ресторані. Тут подають 15 видів нямачома. М'ясо прямо з вогню нарізають у тарілки. Тут і шашлики з верблюда, страуса, буйвола і навіть... Це крокодил? Так, це крокодил. Та офіціант Боніфацій заспокоює. Жодних сюрпризів. Перед тим, як нарізати страву в тарілку, він розповідає, з якого саме м'яса шашлик. Хлопець до клієнтів уважний, а тим паче до туристів з України. Я люблю український футбол. Я дивлюся всі чемпіонати і знаю відомого футболіста. Шевченко.
Юрію ж африканська екзотика всмакувала. Хлопець багато подорожує, але шашлика з крокодила ще ніде не куштував. Я думаю, що кулінарний туризм – це одна з головних речей, насправді, в подорожах. Тому що, що цікаво, люди, можливо, архітектура, ну і їжа, бо їмо ми щодня. Та не їжею єдиною. В будь-якому місці Кенії туристам завжди дають відчути колорит Африки. І ресторани – не виняток. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун. З Кенії. Новини. Телеканал «Інтер». І на цю годину у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я з вами прощаюся до завтра.